Сергію, не можу вас не запитати про те, що ранок кораблівських мільярдерів розпочався не з традиційної кави. Їм привіт передали безпілотники, так звана СВО. Іде в них по плану? Абсолютно. Я думаю, що це перефразовуючи їхнього недоваждя, що ми ще по-справжньому і не починали. Тобто їм потрібно звикати? Так, так. Ми з кожним днем стаємо сильніше. Ми стаємо згуртованішими, ми знаємо свою головну мету, у нас немає шляху назад, і вони розворушили те, що, напевне, вони потім, ще їхні праправники будуть жаліти, що вони це зробили. Тобто це із серії, що посієш, ти пожнеш? Абсолютно. Вони вже жнуть, і недавно вже і наші американські колеги говорили про втрати їхні тільки на Бахмутському напрямку, тому... І загалом Генштаб на сьогодні 200, більше 207 тисяч показав. Це ще їх тільки буде здоганяти, як ефект має, такий дуже багато речей. І репарації, і контрибуції, і все інше. Пане Сергію, якщо дозволите, я уточню вас щодо атаки нічної, яка була на Київ. От ваша точка зору цікава. Скажіть, що за нею стоїть? Чого добивається Путін? Путін розуміє, що українські збройні сили зараз... все більше набуває спроможності. Багато наших військовослужбовців, тисячі, навчалися за кордоном. Ми отримували завдяки нашим діям військово-політичного керівництва, президента України, міністра оборони, головнокомандувача. Ми отримали все більше новітньої потужної техніки. І вони розуміють, що це не просто так, що в визначений момент це все піде для того, щоб нанести вирішальний удар по ворогу і звільнити нашу землю, а відтак поламати всі їхні реваншистські плани і само собою зламати цю парадігму, яку, напевно, що Путін бачив собі, восстановителя земель і восшествие на царстві в 24-му році вже в новому статусі. Ну, а це породить якісь, вже породжує відповідні відцентрові позиції в самій Росії. А тому вони намагаються зробити все, щоб нанести удари по нашим столиці, по якимсь нашим логістичним точкам. Ми не можемо розкривати, які вони хочуть, щоб дезорганізувати нас, щоб відтягнути або бажано взагалі зірвати наші наступні дії. Ну, судячи по тому, що вони тільки наших дітей злякали, чим ще більше нас роздратували, це наймаксимальніший факт, що вони досягнули. З військової точки зору вони досягнули рівно нічого. З точки зору те, що вони показали свою нелюдську варварську суть всьому світу, так це ж нам тільки конвертується в більшу допомогу. Те, що вони хотіли нас дезорганізувати і залякати, ну, це з точністю до навпаки. Те, що дитина військовослужбовця була десь в сховищі або біжала по вулиці, я думаю, мотивує його ще більше і лютіше вбивати ворогів. Тому я думаю, що це такий, знаєте, як скажемо так, це агонія, це вже такі, знаєте, останні якісь уже конвульсії цієї недодержави, які військові. Звичайно, ще вдайме час, але геополітично зрозуміло, що вже ні другої армії світу, ні якоїсь там, знаєте, Путін, він завжди, хто слідкував за його кар'єрою, мені, на жаль, доводилося, він завжди дуже бравував цим ядерним чемоданчиком, він завжди призгадував багатьох інтерв'ю, що задалеко до війни, він згадував, що вона одна з великих держав, що у нас є одних з небагатьох ядерна тріада, і оцей ядерна валізка. Він думав запам'ятатися в історії як з ядерною валізкою, а запам'ятається з валізкою, за яким ходять, забирають його екскременти. От таким от безславним він і піде. Як хтось сказав недавно між Каддафі і Гітлером в лінійці десь.